На продовольчому ринку мікрорайону «Північний» ледь не загорілися ось ці торгові кіоски. В одному із приміщень спалахнула електрощитова. В електрощитовій знаходилось багато легкозаймістих речей, що у випадку загоряння могло б призвести до непередбачуваних наслідків. Ще до приїзду рятувальників продавці не розгубилися та самотужки загасили вогонь. Ніхто з людей не постраждав, робота на ринку продовжилася.